У роботі автор зібрала твори з фондів львівських музеїв від середини до 90-х років ХХ століття. Львів стає одним із таких центрів розвитку професійного декоративного прикладного мистецтва. Якраз в той час було реформовано інститут, який був у Львові, образотворчого мистецтва. Він став інститутом прикладного та декоративного мистецтва. І була створена база для розвитку саме цього напрямку образотворчого мистецтва. Тоді у Львові розпочали роботу склозаводи, фарфорові, фаянсові та деревообробні виробництва. Виникла і когорта художників, які займались прикладним мистецтвом. Тож до збірки увійшли експонати відомих музеїв. В цій монографії я приділила увагу 7 найбільшим музеям Львова. Це наш музей етнографії та художнього промислу, Національний музей імені Андрея Шептицького, Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького, Львівський історичний музей, Львівський музей народної архітектури та побуту, і літературно-меморіальний музей Івана Франка, а також музей історії релігії. Чому взято, власне, цей період? Тому що зараз науковців, дуже багато наших колег намагаються досліджувати все-таки мистецтво, більше досліджується мистецтво початку ХХ століття, кінець ХІХ століття. А оцей період, він є недосліджений. І він є складний тим, що немає монографій, немає альбомів. Це перше видання Галини Голубець, в якому вона узагальнила багатолітній, досі недосліджуваний період творчості митців радянської доби нашої держави. Дане наукове монографічне видання дуже буде цікавим і корисним як для широкого глядача, так читача, тобто, так і для студентів і майбутніх абітурієнтів мистецьких закладів, а також поціновувачів народного декоративно-прикладного мистецтва України. Автор зібрала матеріали, які увійшли збірки з музейних фондів Львівщини, близько 10 музеїв, і в єдиному такому дослідженні це дуже цікава, дуже гарна і дуже велика і корисна праця. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Як в нашому музеї, так